з України. Новини на відкритому. З вами Вікторія Вахрушина. Далі про головне на цю годину. Під дощем, під вітром, під вибухи, у спеку та в мороз. Вони прокладають шлях до світла. 22 грудня своє професійне свято відзначають енергетики. Стояли на вулиці, а будуть під дахом. Бочки з водою, які встановлювали по Дніпру, тепер можна знайти у школах. Прийшов на виставу, а потрапив у казку. У Дніпропетровському театрі опери та балету показали новорічне диво для малечі переселенців. І про це та інше більш детально. 8 разів за ніч рашисти тероризували Нікопольщину. Під прицілом окупанти тримали дві громади – Червоногригорівську та Марганецьку. Туди прилетіло понад 50 снарядів, били з градів, ураганів та важкої артилерії. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. Внаслідок обстрілів постраждала 8-річна дівчинка. Вночі її госпіталізували, медики надали дитині допомогу. Ранком дівчинку виписали. Пошкодження зазнало і саме місто Марганець, а також і Червоногригорівська громада. У Марганці снарядами побито з 20 приватних будинків та господарчих споруд, автомобілі, газоводи та електромережі. У Червоногригорівській громаді ворог знищив приватний будинок та ще з 20 будинків понівечив. Також побив з десяток господарських споруд, кілька автомобілів та пошкодив 6 ліній електропередач. З людей, на щастя, ніхто не постраждав. Дніпропетровщина повернулась до стабілізаційних відключень електрики, а це означає, що діють оновлені графіки. Про це повідомляють у ДТЕК Дніпровській електромережі. За словами енергетиків, до оновленого графіку додали адреси, яких раніше не було. А ще змінили тривалість вимкнень. Так, електрику намагатимуться вимикати не більш ніж на 4 години. Абоненти будуть поділені на 3 черги. Поки 2 будуть заживлені, 1 знеструмлюють. Розклад на сайті ДТЕК. При цьому мешканцям регіону нагадують – треба заощаджувати світло і користуватися електроприладами по мінімуму. Воїни світла – ці слова писали не про них, але сьогодні вони мають на них право, бо боронять українців не на менш важливому фронті – енергетичному. І кожного дня роблять неможливе можливим. Енергосистема України вже кілька місяців потерпає від постійних ворожих обстрілів. І саме від професіоналізму енергетиків залежить, наскільки швидко після атак у наших оселях знов з'являться світло, вода і тепло. Ми не завжди розуміємо, наскільки їм складно та важко. Вони почасти безперервно працюють по кілька діб поспіль, аби відновити електропостачання. Тож, маємо терпіння, пам'ятаємо, ці люди живуть поряд і так само пристосовуються до воєнних реалій. Про роботу 24/7 та власні лайфхаки виживання без світла у професійне свято працівників енергофронту далі. Вони працюють і в спеку, і в холод. Земляні роботи у мінус – справа не з приємних. Але енергетики копають. Завдання – знайти пошкоджену ділянку кабелю. Дефект виявили, тепер мають замінити шматок дроту і відновити резервну кабельну лінію. Вона посилить надійність електропостачання лівобережжя Дніпра, кажуть фахівці. Кирило Шептій працює в енергосфері 15 років, зізнається. Кожна робота складна по-своєму, але обрав собі справу – роби, як годиться. Легче, коли тепло і коли немає дождя, коли не жарко. Ну, такого не буває. Тобто, самі розумієте, у нас завжди... Не знаю, как-то получается так, что то ли на солнце, когда жара в тени 40 градусов, мы на солнце с горелкой, с огнем работаем. Ну, не бывает такого дня, чтобы было хорошо. То есть или дождь, или жара, или холод, это все, конечно, влияет, это плохо, но деваться некуда. Попри обстріли та небезпеку, енергетики Дніпропетровщини продовжують планові та аварійно-відновлювальні роботи. Говорять, постійні атаки ворога збільшують навантаження на енергосистему. Додають також проблем холодна погода та споживачі, які починають вмикати додаткові електроприлади. Як результат, суттєво збільшується кількість аварій. У мирний час десь до півтора десятка заявок було на добу. Зараз і сотня, і більше. Всі бригади працюють 24/7. Тобто з тією метою, щоб якнайшвидше заживити і подати світло в оселі нашим клієнтам.
Аварійні бригади енергетиків щодня виїжджають у поля і заново відновлюють живлення у містах та селах області. Причому часто ремонтують те, що ворог руйнує знову і знову. Зокрема, така ситуація на Нікопольщині. Вже 4 місяці кожного дня Максим Яценко повертає світло жителям району. Міняє з колегами електроопори, ліквідує пориви мереж, ремонтує пошкодження на трансформаторних підстанціях. Бувало таке, що по дорозі на робоче місце потрапляли під обстріл з артилерії, та бувало, ну, під час праці, прям коли хлопці на вишці зверху біля нас, там приблизно кілометр чи 500 метрів падали снаряди. Бувало таке, що працювали в Нікополі на березі Дніпра, почався артобстріл, ми сиділи у людей у підвалі, поки летіли гранати над головою. Відсіч ворогу енергетики дають об'єднаним фронтом, допомагаючи один одному. Зокрема, фахівці з Дніпропетровщини нині працюють вахтовим методом на Київщині, Одещині, Донеччині. 5 бригад нині відновлюють мережі й на Херсонщині, а поряд з ними трудяться фахівці з інших регіонів. Кіровато Обленерго допомагає Херсонобленерго. Саме головне складнощі – це розмініровання. Це лінії наші, щоб нам сапери проходять, розмінірують. Це саме перше. Наробили вони добре. Росіяни. Бійці енергофронту кажуть, крім атомних електростанцій в Україні не лишилось генерації, яку б не обстріляли росіяни. Нині вітчизняна енергосистема продовжує оговтуватися після останніх атак. Енергетики працюють 24/7 і часто роблять неможливе, повертаючи в наші квартири світло й тепло. При цьому ми маємо пам'ятати, що вони живуть в таких самих реаліях, як і решта українців. І так само шукають способи обходитися без електрики. Буває таке, що в мене теж вдома немає світла, але пристосовуємось, наприклад, підігріваємо утрішню каву, наприклад, на свічки, за допомогою свічки. В металеву коробочку вкладається свічка, запалюється, зверху ставиться кружечка. Попри усі перепони, енергетики продовжують тримати свій фронт, аби забезпечити безперебійну роботу енергетичної інфраструктури. І ми можемо їм допомогти. Затямте, аби не перевантажувати лінії, після подачі напруги зачекайте 15-20 хвилин. Не вмикайте одночасно всі енергоємні прилади. І в години пік споживайте електрику ощадливо. У день професійного свята дякуємо енергетикам за їхню героїчну роботу та бажаємо їм стабільної частоти в мережах. І нехай світло буде не тільки в оселях, а й в душах. Переможемо темряву разом. Альона Вєтрова, Юрій Смірнов, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». До блекауту готові. Дніпровські лікарні підготувалися до масових відключень світла. Запаслися генераторами, паливом та ліками на півроку. Загалом у лікарнях та поліклініках Дніпра розмістили понад 500 гуркітливих помічників, а палива для них закупили на 7 мільйонів гривень. Енергії від генераторів вистачить до 2 тижнів автономної роботи. Підраховували, ми можемо 7 діб працювати, якщо не буде світла, якщо буде блокаут, впродовж 7 днів, то ми будемо з електрикою, тому що ця електрика буде забезпечуватись від дизель-генераторів. У нас їх 6. Також в лікарнях зроблені запаси стратегічні води, як технічної, так і питьової. Є великий запас продуктів харчування, в тому числі продуктів, які тривалого зберігання. Генератор за чверть ціни. До блекауту у Дніпрі готуються і будинки ОСББ та ЖБК. В оселях з котельнями під дахом, індивідуальними тепловими пунктами, насосними станціями встановлюють генератори. Вони на випадок аварійних ситуацій, аби будинок без світла був зі світлом, теплом та водою. Купити генератор будинку допомагає міськрада. Вона сплачує 75% від ціни. Решту – люди. Якщо виникає чи аварійне, чи планове відключення електромереж, повністю циркуляція зупиняється. Між двома будинками є повітряна переправа теплоносія. І у випадку тривалого відключення і стійкого мінуса на дворі є великий ризик просто замерзання системи. Якщо у нас відбувається замерзання системи, ми її можемо запустити вже тільки при плюсовій температурі. Тобто для того, щоб не було ризиків просто розмерзання, розірвання і, в принципі, закінчення опалювального сезону для цього будинку аж до літа, міська рада ініціювала програму співфінансування на закупівлю генераторів.
Дніпро вже встановив 41 генератор у будинках УСББ та ЖБК. Інші заявки продовжують опрацьовувати. Для участі у програмі голови правління об'єднання співвласників чи кооперативу можуть напряму звертатися до департаменту з питань самоорганізації населення через соцмережі або за телефоном 063 340 94 77. Будинок електрифікований, тобто газу в нас немає, і при відключенні електроенергії в нас, на жаль, зникає повністю все. Зникає електроенергія, зникає тепло, тому що не можемо запустити дахову котельню, і навіть зникає вода на верхніх поверхах, тому що не вистачає циркуляції води для того, щоб була вода на верхніх поверхах. Тому ми, звичайно, дуже вдячні такій чудовій пропозиції від Дніпровської міської ради. Розжитися генератором можуть і бізнесмени Дніпропетровщини. Підприємці регіону можуть взяти пільговий кредит за державною програмою 5-7-9%. Кредит від 6 місяців і до 5 років. Ставка на час воєнного стану та 30 днів після його скасування – 0% річних. Далі – під 5% річних. Мінімальна сума, на яку надається кредит – 100 тисяч гривень. Максимум можна оформити до 60 мільйонів гривень. Зокрема, на ці кошти можуть придбати генератори, акумулятори, заряд. Станції. Оформити кредит можна у Приватбанку та банках-партнерах держпрограми. Без світла та грошей. Аварійні відключення електроенергії застають не тільки вдома. Подекуди світло можуть вимкнути і біля банкомату. Наприклад, термінал припинив працювати, поклали готівку на картку і вже внесли половину суми. У Міністерстві з питань реінтеграції пояснюють, існує чіткий алгоритм дій, аби повернути кошти. Для цього потрібно зателефонувати на гарячу лінію 3700 і подати заявку. Після повідомити номер та адресу терміналу, внесену суму та приблизний час проведення операції. Коли заявка буде опрацьована і гроші в терміналі перерахують, недоотримані кошти повернуть на картку. Вранці 22 грудня у Дніпрі запрацював електротранспорт. Курсують тролейбуси номер 1, 2, 5, 6, 7, 12, 16, 20. На рейки вийшли і трамваї – 1, 5, 11, 12, 15 та 17. Загалом поїхали 36 одиниць рухомого складу. Курсуватимуть трамваї та тролейбуси в годину пік із 6 до 10, із 17 до 20, повідомляють в міському департаменті транспорту та транспортної інфраструктури. Водночас на підстанціях тривають аварійні відключення, тож маршрути електротранспорту можуть змінюватись. Актуальну інформацію перевіряйте у телеграм-департаменту. Хотіли як краще, а вийшло як завжди. Бочки з водою, що встановили по Дніпру на випадок довготривалої відсутності води, тепер ховають від вандалів у школах. На сьогодні закупили 40 ємностей об'ємом понад 2 тисячі літрів. 5 з них пошкоджені. Хазяйновиті дніпряни поскручували крани та вкрали кабелі, що мали підігрівати воду в морози, аби та не замерзла. Тепер бочки заносять в холи шкіл. Всі мешканці мікрорайону можуть приходити в будь-який момент набирати, і не лише мікрорайону, взагалі мешканці міста, приходити набирати воду. Взагалі в будь-який, окрім комендантської години. У нас постійно є сторожі, є чергові, постійно хтось знаходиться в школі, в будь-який момент люди можуть прийти набрати води, скільки буде необхідно. Та представники мерії наполегливо наголошують, вода в діжках – лише на екстрені випадки і не варто приходити за нею в бажанні зекономити пару гривень. Сьогодні кожна родина має мати вдома стратегічний запас як питної, так і технічної води. Чоловік зробив запас води вдома. Но води, не дай Бог, ні, двоє-троє суток, у нього запас закінчився, він може прийти і цю воду тут набрати. Если заканчивается вода, в экстренных случаях мы будем приезжать и наполнять ее водовозками непосредственно техникой, которая принадлежит водоканалу. Мы дополнительно установим еще емкости. Я думаю, мы приобретем еще порядка 30, но поскольку не во все школы их технически возможно занести, то есть где-то не позволяет дверной проем, либо кто-то еще, мы закупим емкости точно такого же качества, точно с таким же внутренним покрытием, специально для питьевой воды, но они будут не горизонтального, а вертикального исполнения. Школи Дніпра сьогодні стали не лише джерелом води на випадок блекаутів, а ще й пунктами незламності. Такі осередки тепла та зв'язку організовані в 45 навчальних закладах і майже всі в укриттях. Тут є генератори, теплові пушки, питна вода, аптечка, тож можна зігрітися, зарядити гаджети, випити чаю. Є при школах і кімнати для дітей, зони для матерів із немовлятами, куточки для відвідувачів із тваринами. Працюють пункти незламності з 8 до 22. Адреси шукаєте на офіційному
офіційних сторінках департаменту гумполітики Дніпровської міськради. В середньому приходить від 30 людей до 50, буває більше, коли по мікрорайону буває блекаут, звісно, приходить більше, тобто 150-200 людей. Приходять вчителі, от сьогодні, наприклад, приходив професор до нас, бо в нас працює Wi-Fi, є освітлення, тобто приходив, проводив лекції, коли вже завершив свою роботу, попрощався, зарядив свої пристрої, гаджети і пішов додому. Більше не болить. У Дніпрі лікарі регіонального медичного центру родинного здоров'я провели перші в Україні унікальні операції і позбавили пацієнта фантомних болей, що мучили його кілька десятиліть. За статистикою, від 60 до 80% людей, які втратили кінцівки, стикаються з такою проблемою. Тобто руки чи ноги в людини немає, а вона болить. Як правило, говорять медики, лікування за допомогою традиційної терапії, знеболювальних препаратів або нейропсихологічного методу не дає довгострокового ефекту. Американські колеги запропонували українським медикам іншу методику лікарювання. Як почувається перший пацієнт та про що він мріє, розкажемо в наступному матеріалі. На операційному столі 47-річний Сергій Михайленко з Кіровоградщини. У нього немає правих руки та ноги, які він втратив через нещасний випадок. Для чоловіка це вже друга операція з усунення фантомних болей в ампутованих кінцівках. Півтора тижні тому медики оперували на руці, зараз чаклують над нижньою ногою. 21 рік вже без кінцівок. Відчуваю майже спочатку терпіння. То, що в нас не болючих жити, це теж не вихід. Фахівці кажуть, коли пацієнту ампутують кінцівку, нерв не обробляють. Його волокна проростають у тканини навколо і викликають фантомний біль. А на кінці нерва утворюється доброякісна пухлина, що провокує біль невральний. Відтак у пацієнта кінцівки відтяті, а виходить, немов є. І вони болять. Операції, які провели у Дніпрі, перші в Україні, методикою поділилися американські колеги, які дистанційно спостерігали за втручанням. Готувала та проводила операцію мультидисциплінарна команда лікарів, ортопедів та нейрохірургів. Загалом за 20 фахівців. Ця методика, вона дозволяє після видалення невроми чи вивільнення тих життєздатних нервових кінчань, після того, як вони окутуються спеціальним образом в сформований додатково м'яз, ці фасцикули вже проростають в ізольовану м'язову тканину. І більш далі не проходить той нервовий імпульс, який визивав фантомний біль. Чим довше часу минуло від втрати кінцівок, тим складніше виявляти нерв, що відповідальний за фантомний біль. Аби знайти такий у Сергія Михайленка, медикам знадобилося 1.5 години. Загалом операція тривала 3. Ще одна складність, з якою стикнулися фахівці – висока ампутація кінцівок у пацієнта. У нього ампутація дуже висока, тобто верхня треть верхньої кінцівки і верхня третина нижньої кінцівки. Якщо б вона була трохи нижче, оперативне втручання було б набагато швидше і набагато легше для проведення усунення фантомних болей. Сергій Михайленко зізнається, біль у втрачених кінцівках зник одразу після операції. Каже, ще кілька тижнів він бігатиме на протезах. Чоловік з нетерпінням чекає на зустріч з донькою та онукою. Мала вже приміряє на себе білий халат і прагне доглядати дідуся. Сергій, попри відсутність руки й ноги, веде активний спосіб життя, катається на велосипеді, керує машиною, має вже 4 джампінг-стрибки та переплив Кременчуцьке водосховище. Тоді дуже погодні умови завадили, шторм був, прийшлось по волні плити, наче все нормально, справились. 2 години 10 хвилин плив, 5 кілометрів, 100 метрів, здавав дистанцію всю. Захотілося мені показати, що нема нічого неможливого, можна робити усе в будь-якому состоянні. Наступна мрія Сергія – стрибок з парашутом. Дніпровські ж лікарі радіють, що все вдалося. Їхні американські колеги хочуть, аби кращий іноземний досвід використовували в Україні. Ампутація проведена одночасно з блокуванням нерва, попередить фантомний біль. Валентина Максимович, Альона В'єтрова, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Пі
Півметра рудого волосся на каску для військових. У Прилуках 9-річна Оксана зрізала пасми, які ростила все життя. Косу дівчинка вирішила продати, а на виручені кошти купити тактичну каску для земляків, які воюють під Бахмутом. Маленьку волонтерку на це надихнули інші дівчата, які так само відрізають волосся в допомогу українським військовим. За косу Оксани вагою у 112 грамів та довжиною майже 70 сантиметрів виручили 5300 гривень. Чудернацькі істоти, мильні бульбашки та космічні ракети. Ноосфера презентувала нову книгу у співавторстві з австралійською дитячою письменницею Джейд Метер. Книжка під назвою «Космічний готель Україна» за мотивами дитячих малюнків. Їх маленькі мрійники прислали на всеукраїнський конкурс «Ноосфер Space Art Challenge». Оригінальна англомовна версія книги вже доступна на сайті авторки storyberries.com. Електронні та друковані примірники можна придбати на сайті «Ноосфери». Виручені кошти на реалізацію соціальних проєктів, а також на допомогу переселенцям. Прийшов на виставу, а потрапив у казку. Дніпропетровський театр опери та балету спільно з благодійним фондом «Перемога» організували новорічне диво для дітей-переселенців з казковими персонажами, ялинкою та подарунками. Усе, аби малеча не загубила свій святковий настрій серед нинішніх обставин. Як маленькі відвідувачі поринали в чарівний передноворічний світ, розкаже Дар'я Пшенична. Крок на поріг, і ось ти уже в солодкому полоні новорічної атмосфери. Зелена красуня ялинка, білобородий дід Мороз, подарунки та казкові персонажі. Різдвяно в небі зіночка, а під вікном щедрівочка. Таку новорічну казку створили для маленьких переселенців благодійний фонд «Перемога» спільно з Дніпропетровським театром опери та балету. Усе, аби свято прийшло у серце кожного відвідувача. Наших гостей сьогодні зустрічають актори, а також Дід Мороз, який сидить на фотозоні та дарує м'які іграшки. Також є міми, які дарують солодощі. І вже потім, після усіх цих етапів, ми переходимо до зали, де відбувається саме вистава. Занурився у новорічну атмосферу з головою і маленький харків'янин Максим. Подивитися казочку прийшов з мамою. Однак, ще не дійшовши до глядацької зали, уже отримав подаруночок. Вручили грушечку в подарок. Ребенок посмотрел уже все елки, возле всех пофотографировался, посмотрели все рисунки, посмотрели декор, украшения и пообщались немножко с аниматорами. Есть у него возможность в военное время посмотреть представление зимнее, устроить праздник і дати відчуття Нового року. Ми дуже признательні. Розбігаються очі від святкових декорацій і в 11-річної Вікторії. Дуже сподобалося. Мені дали іграшку, і воно інтересне. Мама дівчинки Катерина каже, такі заходи – свято для дітей та розрада для батьків. Дуже піднімає настрій. Емоції дуже хороші, дуже все подобається, підтримують людей в такий час. Один день, 4 вистави та майже 3000 щасливих дітей та їх батьків. Для відвідувачів театр підготував прем'єру. Перед глядачами на сцені повстала «Снігова королева». Ця казка дуже подобається, бо вона яскрава, весела, дуже музична. І в ній задіяно дуже багато персонажів, артисти, солісти опери. Артисти хору, мімансу. Це дуже яскрава така казка, яка подобається як дорослим, так і дітям. І це справжнє таке свято не тільки для наших глядачів, а також для артистів. Для глядачів захід повністю безкоштовний. Це неймовірні відчуття, що ти маєш змогу емоційну, моральну, фізичну, фінансову дарувати людям добро. А коли ти це робиш для дітей, і коли вони щасливі і задоволені від того, що вони просто отримали зайця, просто отримали шоколадний цукерок, сфотографувалися з Дідом Морозом, подивилися виставу, це круто. Організатори кажуть, такі заходи неодноразові. Відчуття щастя та дива обов'язково даруватимуть ще. Дар'я Пшенична, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Остання у 2022 році. В «Укрпошті» анонсували вихід завершальної поштової марки цьогоріч – «Щедрі Carol of the Bells». Присвята поштовому випуску особлива – ювілей. 100 років з моменту виходу цієї пісні авторства Миколи Леонтовича. Саме століття тому вона вперше прозвучала на сцені Карнегі Холл у Нью-Йорку. Автор марки – заслужений художник України Миколай Кочубей. На ній зображені ключові герої української пісні. До «Тавра» випустили й тематичний конверт.
конверт. Тираж марки – 200 тисяч примірників. Придбати її можна вже з 23 грудня у відділеннях «Укрпошти» або на офіційному сайті оператора поштового зв'язку. Римський колізей та Сіднейська опера, Європарламент та будівлі інституції ЄС в Брюсселі та парламенту Шотландії в Единбурзі. Понад 90 всесвітньо відомих локацій загасили вогні на підтримку України. Все це частина акції «Light Up Ukraine», яку організувала платформа «United24», МЗС «Україна» та міжнародна депутатська коаліція «United for Ukraine». Так, 21 грудня о 20-й стало темно в пам'ятках 19 країн світу. Зокрема, у мерії Парижа та Порту не мерехтіли вогниками різдвяні ялинки Нью-Йорка та Лондона, а також в Празі, Ризі, Софії, Вроцлаві, Вільнюсі. Погасла і знаменита телевежа Торонто. Наразі весь світ не просто спостерігає, як наша країна бореться і живе в темряві, а й підтримує нас, допомагаючи ремонтувати енергетичні об'єкти та надсилаючи генератори. Зокрема, частиною акції є збір коштів на генератори для українських лікарень. Людей закликають долучитися через фандрейзингову платформу «United24». Організатори сподіваються, що вдасться зібрати 10 мільйонів доларів. Цьогоріч вибір очевидний. Україна стала державою року за версією британського журналу «The Economist». Автори статті зазначають, зазвичай країну року обрати важко. Роблять це шляхом тривалих дискусій, та цього року думати не прийшлося. Це може бути тільки Україна. Також британські журналісти виділили 4 головні якості українського народу – героїзм, винахідливість, стійкість і натхнення. На цьому в мене все. Нагадую, більше новин на сайті та в соцмережах, сюжети на YouTube. Одразу після випуску дивіться про погоду. Ми, українці, сильні та незалежні. Тримаємося разом.